Категорично вітаю. 11 жовтня поздравляю з Міжнародним днем дівчат. Бажаю вам, перш за все, здоров'я, вашої самореалізації, знайти вам другу половинку вашу і взагалі прикрашати самим собою, своєю діяльністю, долю людства. І в наших наукових дослідженнях ми присвячуємо велику увагу саме репродуктивному здоров'ю жінки та благополуччю її дитини. І в усіх інших напрямках діяльності, зокрема у розбудові бізнесів, центрі розвитку медичного бізнесу, у медичному менторстві, ми також дуже велику увагу приділяємо саме дівчатам. Бувайте здорові, щасливим, до зв'язку!